Вітайте, вітайте, кохані мої любі приятелі! Сердечно запрошуємо вас на мій канал Мукбанк Марії Уші. Кохані мої, дійсно у нас зубка шавлювечка. За 55 лет, кохані мої, я ще такої шавлювечки не готувала. Хтось так бридко, там Марик, по-моєму, як сини милі, як милися, то припрошуємо, написав, що я уготувала для свінь, навіть без свині не ядли. Отож, дуже си милиш, Марик. Я ж мовила в якимось там... на кухні на Веселій бабусі Морозі відповідала на твій коментар, що зубка дуже-дуже пишна, смачна. Є ще мами от по два котлетики. Кохані мої, мільйони, отак вони виглядаємо в середку. От пиха, пиха, кохані мої. Вегетаріанські вийшли. Мільйони без мільйонаго. Я, кохані, не хотіла вегетаріанські, але просто запам'ятала про мільйони м'яса не дала і дуже смачні котлетики вийшли. Як я їх робила, є у мене на каналі «Кухня на Весело бабусі Марусі». Зубка, бачите, яка добра. Кохані мої, шаблик, яєчка, фасолька тут і риж, кохані мої. Яке смачне. Без земняку. Я земняки не можу їсти, кохані мої. Треба як на мій уживати землячки. А і так всіх це якось земляка з'їсти посмаженого. Я не можу теж з'їсти. Ну то я, кохані, так туше, він цей на пару. Зараз мушу так готувати, кохані мої. Ну, я бачу, що Юрику смакує. Так, Юречку, смакує? Дуже смакує. Світна кара зубка. Певне, свіжутка, файна. Ми трошки проголодалися, бо там билися на обрудку. Канапик за собою не брали, бо зрано їдлися снідання. Ну, а зараз, кохані мої, там ми собі смажили фритки, ні? Я обирала і кроїла, помила фритки, а Юрик спукав їх ще і Юречик смажив. Бо там фритковницю купив тим пан, його працедавця. Спеціально для тих людей, щоб, кохані мої, м'яли собі посмажити так. От, візелілія піднеслася до гури, долили смо води в шлоїку і... Лілі піднеслися до гури, такі були крапненькі, такі пенькні волошки. Припрошуємо, кохані мої, бо певне закусання є з ті млоді наші. Розмовляємо теж там, дітей має. Добре, кохані мої, субскрибуйте, бо я бачу, що забираємо люди субскрипції. Я припрошуємо якнаймоцніше, сьогодні не можуть виходити мої фільміки, так якби то ви хотіли, так якби я хотіла, кохані мої. Для того, що зачув трошечки віртуальні заробити мій канал «Кухня на Весело бабусі Марусі». І я ж барді вінці нагрівав фільміків на кухню. Це зрозуміло, і кожен би так, певне, на моїм місці робив. Натомість не запомінам у своїх відзах, милих відзах, я їх теж увільбим, на каналах «Мукбанк Марії Уші», «Поради психологічної Марісі», ну і наймолодший мій канал «АСМР з Марієм». Субскрибуйте, лайкуйте їх теж. Пишіть добрі вилончі коментарі, бо то тіше душу, кохані мої, тіше сердушко. Субскрибуйте, лайкуйте. Ну, що ж ще повідять? Ну, дійсно, кохані, то ми ось з'їми коляційки. Та й будемо оглядати оглядами кабарет. Насміялимося, кохані мої, з того кабарету. Показували перед хвильку смішні речі, оповідали. Ну, то для того, щоб люди трошечки розв'язнилися, розважилися, відпочили. Я тут і всі ці дні відпочивам, кохані мої. Атмосфера спшиє, спшиє природа нам. І погода теж, кохані мої. Деж не падає, тільки сонечко таке в пінькій світі. Тепло є, не зимно. Дійсно ми полугрудка засадили. Ну, очевидно, є ще полугрудка, певне, засаді Юрик. Бо дещо треба докупити. Ані кабачков не мам на сено, але фасолі ми б хотіли, навіть би смугро хотіли посадити, кохані. Трошечки землячку, ну, але то забачимо. Це йому всі уда, то посаді, а це ні, то ні. А як навіть не посаді, то юж ми всі пришикуємо, як дочекаємо, дожиємо другого року, так як інні люди. Юж вінці тих насен купіємо, бо то з тамтего року у мені на сено, які застали, я сяла в довнічках, на парапетах, кохані мої, очевидно. Вам то показувала, ну таке як щепьорик, чи там коперик, то у мені навіть зналяся в донічці з квітами, не знаю, як вони там всі знають, то у мені виходило.
рослі, але, наприклад, огурик, то треба, щоб пчулка його запиліла там і так далі. Ну, то в дільничках тяжко, як там не на балконі. На балконі люди собі вирощують, кохані мої, мають навіть правдиві огуречки. Кохані мої, дякую вам за все. Дякую за вашу витривалість, витрималість земну, за те, що ви вспираєте мені, як фінансово, так і духово. За все дякую. Юж, з'яд і смачненьке, ні, Юрик? Гранце смачненьке. Ну і добре, слава Богу. Нас вдрубко. А вам, кохані мої, дякую. І милого вечорку життя, а перед вами ноцка. Милий ноцки вам життя теж, Марія усій. До побачення. Цалуски, па-па, па. Махай реньку. Ну, Юрик ще не бачу, як то нагривався. Він перший раз в житті, я його нагривам вам на мукбанк Марії усій. Па-па, цалуски.